Слава Ісусу Христу! Переживаємо Стрітення Господнє. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса, батьки Його, до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов до храму, спонукуваний Духом, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля». Його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього, а Симеон поблагословив і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Ассира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалиму. І як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла, міцніла, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на ній. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Багаторазово ми вже похилялися над цим текстом, але перш за все сьогодні подивимося з бачення єврейської традиції. Перш за все цей текст говорить про 3 традиції. Перше, які були обов'язкові. Перше – це є обрізання. 8-го дня після народження кожен хлопець мав бути обрізаний. Це настільки було святим дійством, що це дійство навіть дозволялося робити в шабат, дозволялося робити в суботу, коли все інше було заборонено. Тут хлопець також отримував своє ім'я. Друге – це є відкуплення первенця згідно з правом. Кожний первенець посвячувався Богові. В цей час присвячувалися певну суму для священиків. І можна сказати, що це був певний ритуал, певна традиція, коли, можна сказати так, відкуповлювалося в Бога первенця. І не можна цього було робити перед 31-м днем народження, але не можна також було робити занадто пізно. І третє, це також, що ми бачимо в сьогоднішній Євангелії, це є очищення Марії. Хоча вона була чиста, хоча ми віримо, що Марія була без первородного гріха, вона виконує цей ритуал. Тобто після того, як жінка народила хлопчика, була нечистою 40 днів, як народила дівчинку, була нечистою 80 днів. І вона могла бути лише вдома, вона не могла йти до святині, не могла йти в публічні місця, тому що вона була нечистою, вона не могла доторкатися до чогось, що є святим. І після того, як проходили 40 днів, вона мала прийти до святині і скласти в жертву ягня, і також за гріхи потрібно було скласти голуби. І це досить дорого коштувало. І як чуємо в сьогоднішній Євангелії, Марія і Йосиф приносять жертву убогих. Що є жертва убогих? Жертва убогих – це була жертва 2 голубів. Це її називали досить часто жертвою бідних. І те, що сімейство, святе сімейство не мало багато труднощів, навіть бачимо в сьогоднішній Євангелії. Стоїки говорили, що дитина не є дана батькам, а є позичена лише батькам. І це щось ми бачимо також в цих традиціях, які сьогодні виконуються в цій Євангелії. Але бачимо дві цікавих, досить цікавих особи. Це є Симеон і Анна.
Симеон – це була людина справедлива. Щось подібне також ми чуємо про святого Йосифа. Симеон – це людина, яка отримала обіцянку – не помреш, поки на своїх руках, поки не побачиш Месію. І те, що переживає Симеон, насправді є містеріум досить великим. Симеон тримає Спасителя. Те, що відбувається в Єрусалимському храмі, сьогодні відбувається в багатьох храмах. Коли ми в наших руках, коли ми в наших устах тримаємо Божого Сина, коли ми тримаємо Бога, котрий нас створив, Бог, котрий стає людиною, далі того, Бог, котрий стає цим маленьким кусочком хліба заради того, щоб я жив. Чи я в це віру? Чи я переживаю так, як це переживав Симеон? Сьогодні, Господи, можеш мене відпустити, я готовий вже померти. Ось ця хвилина зустрічі з Тобою, котра перемінила ціле моє життя. Яка велика віра і яка глибока надія тримає Спасителя в своїх руках. І далі він говорить, що ось це є нападіння багатьох. Якщо я відкидаю Бога, я вже падаю. Якщо я не хочу йти за Богом, я вже падаю досить низько. І Господь спускається до низин мого падіння для того, щоб мене підняти. Підносить багатьох. Ми потребуємо руки, котра нам буде тримати. Як дитина, котра вчиться ходити. Як той, хто після перелому стає перші кроки. Ми потребуємо когось. Господи, я потребую тебе. Зустріни великий супротив. Так. Господь зустріне великий супротив. Не лише 2000 років тому, зараз в нашому сьогоденні. Але як є з моєї сторони? Чи є за Христом, чи є проти Христа? Ніколи не можу бути літеплим. Наскільки це була прекрасна старість. Старість Симеона і старість Анни. Анна, котра була вдовою стільки років, можна бути в старості років таким гірким, що всіх ранити. Бути постійно незадоволеним, постійно щось бурмотіти, а можна бути світлом. Посмішка бабусів, котра загріває. Так, мушу сказати, я дуже люблю наших українських бабусів, тому що вони є досить приємні. Коли дивишся на їхні обличчя, ці зморшки говорять про їхнє нелегке життя, про їхнє переживання. Там немає цієї косметики, там немає цієї замаскованості. На їхніх обличчях намальоване ціле життя, воно є непросте. І вірю, що така сама була краса посмішки Анни. Анни, котра побачила Спасителя. Анна, котра чекала з нетерпінням на Спасителя. 84 роки вона чекала, щоб тримати Господа в своїх руках. Є сенс. Є сенс в терпінні. Є сенс в старості. Є сенс в хворобах. Є сенс в переживанні, коли в цей сенс входить Ісус Христос. Лише в Ісусі Христі ми в усьому можемо набрати сенс. Сенс є завжди, доки ми живемо. Завжди можу розпочати на нову. Анна була постійно, але щоб мати цей сенс, потрібно навчитися від святої Анни. Свята Анна вчить двох речей. Вона була постійно в святині і постійно перебувала на молитві. Чи я шукаю так молитви? Чи я шукаю так зустрічі? Як шукало цих двоє святих людей – Симеон і Анна.